Хвала Єсусу Христу! Поважані сестри і брати, ми в ці дні молимося в Божих храмах, костьолах, церквах, синагогах, мечетях об добрій погоді. Справді, з кожним днем приходить сводка, інформація про ті чи інші такі жудасні наступства, катаклізми, і що часто люди повторяють, говорячи амаль, апокаліпсис. Погодные катаклизмы встревожили весь наш народ. И не только верующие молятся, лечу, что кожные жадают, чтобы не только была информация синоптиков, але и до Бога взносить молитвы. Иисус Христос заклочває: просите и отримаете. Задумайтесь над этим питанням. Про заступництво слуги Божого Едварда Веніловича, святых Беларуси. Просим Бога, задумаемся. Хочу крышечку провести вас такой духовной дорогою в связи с этими подеями в нашей краине. Разважим в святле Біблії, слови Біблії, Святого Писання і молитви інших народів. Вспомните свято гробниців 2 лютого, Матері Божої, одноволниців, пожару і громов і так далі. І не думайте, що це був просто такий обряд спокійний, зимою, бо як чуємо сьогодні і відчуваємо, що це вельми потрібно нам в житті на кожний день. І наші предки вірили, що на протягу года необхідно було виконувати шерах обрядів, щоб оборонити себе, свою хату від навальниці. Одним з таких днів года так з'являється гробниця. В цей день необхідно було в храмі освятити гробничну свічку. Молитва в православной церкви об погоде супроть різних тих бедствий, які ми тепер переживаємо. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти в давнину злітувався над людьми дні Ноя і спинив потоп, коли вони покаялися. Погляди ласкаво і на нас, грешних і недостойних слуг Твоїх, що моляться Тобі. Спини цей проливний дощ, сучиш буру, загадай сонцу зять на користь землі людей Твоїх, бо Ти милосердний і чоловіколюбний Бог, і Тобі славу взносим Отцу і Сину і Святому Духу, тепер і завсюди, і на віки віков. Амінь. Так моляться в церквах. Молитва о погодном надворі, спинение проливных дождей, Византийской Всходней Церкви. Владыка, Господи Боже наш, Ти в давнину послухав пророка Іллю, який рупився про Тебе, і на неякий час тримав дощ, що падав на землю, а потім поводле його найболі знов послав землі пленний дощ. Сам і тепер, чоловіколюбний владика, поглянь ласкаво на покорное моление нас, недостойных слугов Твоих. Помилуй землю нашу, помилуй, и Твое створение очисти поветра от хмаров, змилуйся над народом Твоим. Не карай нас за грехи наши, и не нищи нас
Твоєю справедливостью, бо ми Твой народ и овечки Твоей пашбы. Господи, Ты керуешь ветрами и водами, сучишь эту буру и ливень. Спошли нам ясное сонейко и лагодное надворье, как земля принесла свой плен, а мы в спокое славили имя Твое, Святой Троицы, Отца и Сына, и Святого Духа теперь, и завсёды, и на веки веков. Амінь. Або ще молитва до Всевишнього, шановні християни і віровизнавці інших релігій. Всемогутний Боже, Ти завсёды вислуховуєш наші покорні просьби. Просим Тебе, одари нас погодливым надворьем и супокой природу, как мы справедливо покараны за свои грехи, отчули Твою милосердность и вдячно користались Твоими дарами. Праж Христа, Пана нашего. Аминь. Библейские молитвы об надворье частей за все зв'язані з просьбами об дожді подчас засухи або разбуральной бури. Вот некоторые из них с текстов Библии, Святого Писания. Молитва Ильи. Якова читаем в книге. Молитесь один за одного, как быть оздоровленными, браты. Бо шмат може щирая молитва справедливого. Ілля був чоловіком, подобним до нас. Он помолився моцно, как не було дождю, и не было дождю на землі 3 годи и 6 месяцев. Пошля помолився знов, и небо спаслало дождь, а земля дала свой плен. Брати мої, коли хто з вас збочив со шляху правди, а нехто вернув його, нехай ведає, хто вернув. Господь Бог. Тому молитва пророка Йони і мараков, які його скинули у пучину морську під час бури. Корабельники під час моцного шторму молилися Богу, признаючи його владу над надвор'ям, над морем і всіми стихіями. Тоді закликали вони до Господа і казали: молим Тебе, Господи. Ти, Господи, зробив тоє, що Тобі завгодно. І море сутішилося. А Йона опинився на березі города Нініве. Псалми, які використовують як молитву під час непогоди або бурав. Хвала, 146-й псалом. Хвала Богу, який керує природою. Він покриває небо хмарами, рихтує для землі дощ, зрощує на горах траву, покриває небо хмарами. Молитва подяки за врятування від непогодів. Він перетворяє буру в тишину, і хвалі затихають. Псалм 106. Він перетворяє буру в тишину. Розумієте?
Молитва, вера. Єсус каже, поводле віри твоєї, чоловіча, люди, нехай вам станеться. Книга пророка Єремії – це так само вірш, і в яким варто задуматися. 14 розділ. Чи есть серед никчемных идолов язычницких такие, что могут послать дождь? Або чи може небо само собой давать ливню? Чи ж не ты это, Господи Боже наш, на Тебе сподяємся, бо Ти твориш усьо гето. Єремія, 14 розділ. Молитва царя Соломона, 3 царство, 8 розділі. При посвяченні храма Соломон просив Бога вислуховувати людей. Коли небо зачиниться і не буде дождю за грехов, коли замкнеться небо і не буде дождю за тое, що яны зграшили перед Тобою, Божа, і помоляться на гэтым святым месцы, святыні, тады Ты почуй, Божа, з неба і даруй грех слугаў Твоих, і пошли им дождь, погоду на землю Твою. А наши костелы, а наши церкви, синагоги і мечеті. Чи ми не відчуваємо этой потреби бути в храмах? Боже, Ти почуй з неба в наших святинях і даруй грех слугам Твоїх, нашого народу. Чи ми безгрешні? Єсус відказує людям, які привели до Його явногрешницю, розпусницю. Єсус каже, хто з вас без граху, кинь перший камінь у яє. І все одійшли. Єсус каже до яє, «Жанчина, ніхто тебе не осудив, не, Пане, і я тебе не осуджаю. Іди і більше не гроши». Приклад пророка Іллі, Якова, ми почули, приводиться як взор моцної молитви і віри, яка зміняє надвор'я. 3 года и 6 месяцев – это не просто сказано. Ілля був подобний до нас і молитвою помолився, каб не було дождю. І дождю не було 3 года и 6 месяцев. Гора Кармель, Ілля. І ось тут читаємо ми, що в 106-м псалмі, який ідеально підходить до молитви під час моцного шторму або непогоди. Заєнчили яни до Господа в скруші своєї, і Він вивів їх з бяди їхньої. Він перетворив буру в тишиню, і хвалі затихли. І взрадувалися яни, що тие супокоїлися, і Він привів їх до жаданої пристані. Боже, як же відчувальна справді Твоя десниця у віри людей, вірників і вірних Тобі. У православних католицьких традиціях при природних катаклізмах
Або для благословлення надвор'я прийнято читати певні псалми. 28-й, наприклад. Псальм про голос Господа над водами і подчас навальниці. Зноситься просьба до Бога об милосердности. Его читают, как таймовать страх перед навальницей и маланкой. Молитвы об утешении буры и обороне от стихий. Чудодейное утешение буры Христом. Матвея, 8 Марка, читаем так само у 4 разделе. Иисус спал на корме на взголовье. Побудили его и сказали ему: «Наставник, не хвалю я тебе, что мы гинем?» Вставши, он загадал ветру и сказал морю: «Змолкни, супокойся». Тогда ветер стих, и настала великая тиша. Иисус сказав їм: «Чого ви такі боязливі? Ще не маєте віри?» Вони наповнилися великим страхом и говорили поміж собой: «Кто ж он такий, что и ветер, и мора слухаються его?» І далі чуємо так само в Євангелії Матвея. Коли вийшов човен, були зимвучні. І ось почалася велика бура на морі, так що човен накривали хваль. Єсус спав. Подійшовши, вони побудили його, кажучи: «Пане, ратуй, ми гинем». І він сказав їм: «Чого ви сполохалися, маловірні?» Тоді, вставши, загадав вітрам і морю, і настала велика тиша. А люди дивилися і казали: «Хто він такий, що і вітри, і мора слухаються його?» Послухайте молитвы об спинении навальницы в исламе. Наших братов. Люди выходят на молитву в стиплом оденні, покаявшися в грехах, примирившися поміж собою. Намаз складається з 2 ракатів, після яких імам читає проповідь, худбу і звертається до Аллаха з просьбою. Подчас цієї молитви прийнято навіть виворачувати верхнє одіння, плащі на виворот, як символ надії на те, що Аллах змінить тяжке становище, буру, дождливое, неспокойне. О Аллах, нехай цей дощ буде корисним, мольба. Подчас моцної бури, коли надвор'я псується, моцний ураган, ливень, який погрожає затопленням, мусульмане просять Бога спинити стихію і накерувати її туди, слухайте, де вона не нашкодить людям. О Аллах, пусти дождь вокруг нас, а не на нас, не супроть нас. Эту молитву промовляют, как вода пошла на поли, лясы и горы, а не на доми людей. Ось якая
глибока молитва у мусульман. При моцнім вітрі, так само, як говориться, пророк Мухаммад молився. О Аллах, я прошу Тебе добра гэтага ветру і шукаю Тебе обороны от его зла. И так далее, молитва. И слухайте, заборона на проклёне надворье. А за что, а кто, а як? В исламе лічыцца грахом проклинать надворье. Ну, в этом выпадку бурю, спякоту, вечер, мороз. Бо надвор'ем кіруе Творца. Замест гэтага вернікам загадваецца праяўляць цярплівасць і прасіць у Аллаха палёгкі і добраславлення, аб'ядноўвацца і вытрываць і дапамагчы друг другу. Бядзе вера. Талмуд в евреев. Велика сила дождя, ибо он равен воскрешению мертвых. Все оживает, коли иде весновый дождь. Все оживает, воскрешает. Велика сила дождя, ибо он равен воскрешению мертвых. Другозаконие, 11 раздел, читается: Бог навпрост зв'языває надвор'є з поводинами людей. Коли заповеди виконуються, Ён дасть дождь у свой час. Коли не, замкне небо и не будет дождю або навалницы. Молитва Соломона. Повторяем. Коли зачинится небо и не будет дождю за тое, что яны согрешили перед Тобою, Божа, и коли помолятся на месте гэтым, в святыне гэтай, чи в святынях, церквах, костёлах, синагогах, чи мечетях, тоді ти почуй їх з неба і даруй їм грех, пошли їм спокой и ласку Твою. Библейские принципы сформировали штодневные и сезонные еврейские молитвы. Штодневная молитва Амида. С осени до весны текст додается загадка. Ты заставляешь ветер дьмуть, и дождь проливается, Божа. Летом дождь в Израиле может пошкодить урожаю. Тому евреи молятся не об дожде, а об животворной росе весной. Коли засуха затягивается, бедствие, люди збираются, громадские посты. Первый пост обещался только для обраних, раввины, мудрецы и найбольш побожные люди. Постили. Пост довжився від світання до зор, не був занадто строгим. Народ працював, виконував обов'язки. Другий етап – пост для всього народу. Обов'язково підключалися вже всі дорослі насельництва всієї країни, общини. Заборонялося їсти і пити до світання. Спинялися гандльові зділки і весілля. Третій етап євреїв – екстремальний пост і огульний траур. Пост починався з вечора, як Йом-Кіпур,
забаранялася не толькі есці піць, але мыцца, карыстацца парфумай, галовы людзей пасыпалі попелам знак пакаяння, трубілі ў шофар рытуальны рог, чыталі спецыяльныя малітвы. Адной з мэтаў гэтага посту з'яўляецца выпрашэнне спрыяльнага надвор'я і змякчэнне Божага суда на змену кліматычных сезонаў. Янка Купала, моя молитва. Я буду молиться и сердцем, и думами. Распетаю буду молиться душой. Каб чорные доли змячили шумами, уже больше не шалели народной землей. Я буду молиться до храмов с гремотами. Я буду молиться до хмаров с гремотами, что дико над нами гуляют не раз, каб жаль над городными мели беднотами, градов, перунов не ссылали под час. Человек и природа становят одно целое, як бачим. История народов, старый и новый заповедь. Без живой природы нема життя и человека. Это означает, что треба шукать причин не только в самой природе, але и в наших отношениях до самой природы. Не думайте, что на протягу всіх тисячогоддів все люди были необразовані, не разумели природы, тому веровали в звышнатуральную Божию силу, что только теперь мы амаль схопили Бога за полу и керуем усім светом. Няўжо все мусульманы, яўрэі, хрысціяне, нягледзячы на іхні тэхнічны, интеллектуальный и духовный прогресс, помиляются, что веруют в Аллаха, в Єгови, Бога Ісуса Христа. Прогрес прогресом, а у Бога яны верують, і то вельми моцно. А ми, як ми забавляємося у віру, от Пасхи до Пасхи. Покуль гром не гримне. Люди, вертайтеся в Божий храм. Не глядите на середняков, тих, які не Бога познали, а не гэтый свет зразумели. Ахвяруйте Богу ваше серце, молитвы, и нехай добриня, гэтая добрая, дякуючи вере, енергетика, нехай пронизыває простору над нашей країною. Вертайтеся, люди, в Божие храми. Книги Открытия, Апокалипсиса, 3 раздел. Задумайтеся над этим. Господь каже: я ведаю твои справы. Ты не холодный, не горячий. Але тому, что ты теплый, не холодный, не горячий, выплюну тебе з моих вуснов, каже Господь. Чуешь? Теплый – это обыяковый. Господу супротивный. Тому дай Боже, каб ми сапраўды адчулі патрэбу в гэтым часе, ды і в нашым жыцці, патрэбу малітвы, патрэбу твайго і маёй прысутнасці
в Божьем храме, в молитве, с семьей, с детьми. Не глядите на вулицу, глядите на свою духовную дорогу и своих наставлений батьков. Молимся об добром надворье над Беларусью и над усім светом. Боже, Ты в Святым Писании кажешь, что в святле обличчя короля життя. Приповести 16 розділ. Покажи нам і землі, якою Ти створив, святло свого обличчя, і ж пошли нам доброе надворье. Своим ласкавым и светлым обличчям освяти, Ойче, наше серце, умацуй в нас бляск Твоєї ласки, щоб ми праз добрі вчинки отримали тое, об чим просим, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Помолимся до Матери Божией громничной, ее опеки над нашей землей и над нашим народом. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоди вибавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Аминь. Примите Божие благословение. Благословение Бога Всемогутнього, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас и на всю нашу землю, и одарає Божим спокоєм.